У дендропарку на Мукачівщині вже розквітли червонокнижні шафрани, які своєю красою приваблюють численних туристів. Аби на власні очі побачити масове цвітіння шафранів, Анастасія та Ірина приїхали з Волині. Кажуть, приємно вражені красою дендропарку. Я вважаю, що це дуже важливо зберігати природу і максимально популяризувати її потреби і взагалі її наявність. Тому що зараз є велика кількість питань, які можуть бути там, наприклад, не на часі, але природа – це те, куди ми постійно повертаємося, те, що ми маємо оберігати для себе і в собі. Зарані дуже гарно, красиво. Я тут перший раз, я досить часто тут буваю, але жодного разу це місце не бачила. Дуже гарно, класно. Майже 20 гектарів дендропарку «Березинка» вкрито фіолетовою ковдрою, яка так і манить любителів весняних квітів. Загалом ці рослини квітнуть впродовж 20-30 днів. Сьогодні маю радість завітати до природного парку і, скажу чесно, вперше бачу таку велику кількість квітів, оскільки часто подорожую, ходжу в гори, але такої величезної кількості не бачила ніколи ніде. І то це не може не заворожувати. Сподіваюся, люди будуть розумно ставитися до флори і не будуть її нищити. Більше того, будуть її плекати, оберігати та охороняти. Попри свою розповсюдженість, шафран занесений до Червоної книги України та вважається зникаючим. Місцеві жителі кажуть, квіти важливо берегти, аби мати можливість кожного року насолоджуватися їх цвітінням. Дуже подобається. Мені дуже подобається, що українці розповсюджують такі квіти, бо ж вони вже вимираючі види. Вони в червоній книзі і ще вимираючі. Майже щодня парк збирає чимало охочих прогулятись свіжим повітрям та полюбуватись природніми красотами. Місцеві саме Закарпаття, воно надихає. А такі місця, відповідно, ти просто дивишся, якось дихаєш на повні груди і дивишся на все зовсім, зовсім в інших кольорах, іншими очима. Воно настільки от прекрасно, класно, і ти завжди от після таких місць більш такий наповнений. Я дуже люблю цю пору, тому що я візуал, для мене дуже важливо колір. І це дуже сильно впливає на моє самопочуття. Тому те, що оточує мене, це дуже важливо. Квітне шафран Гейфеля кілька тижнів. Цього року масове цвітіння розпочалось трохи раніше, ніж зазвичай, адже свої корективи внесла природа. Тож, якщо ви ще не встигли помилуватись ніжним цвітом, не гайте часу, мерщій йдіть до парку.